Прайм вечір. Акценти. Ведуча Юлія Найда. Чернігська хвиля Українського радіо продовжує своє мовлення для вас. В ефірі у нас програма «Прайм вечір. Акценти», її ведуча Юлія Найда. Сьогодні у нас 23 вересня на годиннику 17:19. І найближчі півгодини ми будемо говорити про Чернігів культурний. До Дня міста, це було 21 вересня, на Чернівському валу встановили скульптурний комплекс, культурні композиції історичним діячам Чернігівської землі та макет чернігівського дитинця у бронзі. На початку місяця 2 числа ми зустрічалися в цій студії, говорили про цю нову скульптурну композицію, що зараз встановлена на валу. Від наших гостей, а більшість з них була присутня і того разу, а також від істориків, митців, з якими ми зустрічалися вже після ефіру, від наших дописувачів на Фейсбуці, ми отримали щодо цього скульптурного комплексу більше критики, аніж позитивних відгуків. І сьогодні ми вирішили продовжити говорити, але теми, які ми сьогодні пропонуємо розглянути, це яким має бути культурне обличчя стародавнього Чернігова, хто має це визначати, які скульптури, які взагалі культурні маркери потрібні сучасному Чернігову, це мурали, мозаїки, паркові скульптури, пам'ятники тощо, яке навантаження мають нести ці культурні маркери, а також хто має визначати, чи гідне те мистецтво Чернігова, яким його зараз наповнюють. Сьогодні ми продовжимо розмову про Чернігів культурний із Сергієм Лаєвським, директором історичного музею імені Тарновського. Доброго дня. Сергієм Лип'явком, доктором історичних наук, професором кафедри історії України Ніжинського державного університету імені Гоголя. І Оленою Загребіною, художницею, координаторкою спільноти «Чернігів монументалізм». Вітаю вас. Телефоном сьогодні у студії у нас також пролунають коментарі істориків та екскурсоводів Чернігова, а також ще однієї гості нашого ефіру Ірини Рубіс. Нагадаю, ми працюємо наживо, тому якщо у вас будуть запитання, телефонуйте нам номер студії 774050, код Чернігова 0462, пишіть коментарі і запитання у наших додатках Viber Telegram за номером 097-338-9966, а спостерігати зараз за нами ви можете у прямому ефірі на телеканалі «Суспільне Чернігів». Отже, сучасний Чернігів змінює своє культурне обличчя. Якщо так, то в якому напрямку, пане Сергію? Ну, я трохи повторю те, що говорив попереднього разу. Є така приказка: на кольори смак товариш не всяк. Тому скільки людей, стільки буде думок. Але, на мій погляд, ну, якось розходиться думка щодо привабливості. По-перше, надзвичайно привабливі сквери, але менш привабливі. І такі, що викликають чимало запитань, є ці монументальні скульптури або паркові скульптури, які з'являються там чи сям. І є чимало ще нарікань на меморіальні дошки, які встановлюються. От. Тобто, загалом, як на мене, ну, швидше негативно. Пані Олена, що до вас? Ви художниця, як ви оцінюєте, яким напрямком йде Чернігів, чи розділяєте ви цей напрямок? Я маю культурний. Саме якщо казати про культурний контекст, то я однозначно бачу, що нівелюється значення багатьох людей, я маю на увазі творців, які створювали свої об'єкти для місцевого простору. Це стосується багатьох чернігівських художників, це роботи мозаїчні, це пано. Нещодавно ми знаємо, щезло пано Карнабіда, Андрія Карнабіди з Академії пенітенціарної служби. І, в принципі, ми намагаємося слідкувати за кожним об'єктом, який зараз ще є в Чернігові, щоб проводити таку, скажімо, просвітницьку діяльність через власників. Тому що тільки власники, на жаль, зараз можуть вирішувати, якщо немає статусу. Тобто це вже ми працюємо безпосередньо з тими, від кого це залежить. Не завжди це видається, але є і позитивні випадки, і це нам надає, скажімо, сил працювати над цим і залучати і місцевих істориків, архітекторів, художників, і дуже хотілося б, щоб на подібні об'єкти зверталась увага, тому що це наш культурний код, і він має велике значення. Ви кажете, немає статусу, статус немає той витвір, так, який зникає або про який йдеться мова. Тобто мозаїкове зображення,
Так, так, бо ці об'єкти досі вони не вивчаються як історичні об'єкти, тобто досі вони є на периферії, і саме зараз час намагатися вирішувати ці питання і давати можливість цим об'єктам існувати в просторі міста. І от запитання Сергію Лип'явку. Пане Сергію, щодо гармонійності всього, що має Чернігів зараз, чим хочуть його наповнити, щодо доцільності, у вас є власна точка зору? До речі, ви були, нагадаю, ще раз гостем ефіру минулорічного, стосовно яких пам'ятників не вистачає Чернігову. У післявоєнні роки центр Чернігова був спланований так, що, от, чесно кажучи, не додати, ні відняти. От 50-70-ті роки до панування такого ще більш примітивного конструктивізму. На жаль, уже початковий план був спотворений, коли Хрущов став переробляти будинки на свої, і те планування, яке було закладено, збереглося, але будинки стали будувати гірші, от по вулиці Сережнікова, наприклад, там було заплановано зовсім інше. Але, в принципі, центр зроблений дуже гармонійно по висотності, по тому, як розташовані споруди. І можна сказати, що якщо не знаєш, що робити, то краще просто нічого не робити. Підтримувати в нормальному стані покриття, дрібні якісь такі лавочки, ще щось, а іншого не чіпати. Чернігову як місту культурному центру і так, як є претензії на те, що це був туристичний центр, я весь час кажу, не вистачає двох речей. Це музею. У маленькому Переяславі біля 30 музеїв, у Чернігові менше десятка. Переяслав 100 тисяч населення, у нас 300 тисяч населення, і у нас значно більше артефактів, які можна виставити. І друге, чого не вистачає, пам'ятників. Але коли отакий от підхід, як ми бачимо з пам'ятниками, які з'явилися, то я боюсь навіть пропонувати, тому що яку потвору зобразять у вигляді тієї особи, яку б я хотів бачити – я зараз не знаю. Тому, ми ж поговоримо про те, що б ви хотіли бачити на вулиці Чернігова, бо ми говоримо саме про культурну... Я вже можу і не признатися, тому що зовнішній. Невідомо, кого побачу. Розуміло. Панове, повертаючись до ефіру, який був 2 числа, 2 вересня, згадаю, що за новий скульптурний комплекс, який зараз розташований вже на валу, несе за його встановлення відповідальність управління житлово-комунального господарства Чернігова, і коментарі начальника управління Ярослава Куца ми чули в минулому ефірі стосовно встановлення цього комплексу. А от хто має право визначати, яким має бути сучасне обличчя стародавнього Чернігова? І хто має визначити, чи гідне от мистецтво, яким зараз хочуть наповнити Чернігів, самого міста? Ну, я хочу нагадати, що відповідно до розпорядження голови Чернігівської міської ради Владислава Трошенка, значить, від 21 січня 2016 року, номер 25-р, створена комісія з питань міської топонімії, охорони та збереження історико-культурного середовища міста Чернігова. Серед завдань і в загальних положеннях цієї комісії, крім іншого, зазначено, що комісія створюється з метою впорядкування міської топонімії, збереження, охорони та відтворення історико-культурного середовища міста Чернігова, увічнення пам'яті видатних діячів та подій, встановлення пам'ятників та пам'ятних знаків на території міста. А, значить, в прикінцевих положеннях зазначено, що остаточне рішення по перейменуванню вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів, мостів та інших споруд та встановлення пам'ятників та пам'ятних знаків, розташованих на території міста Чернігова, приймається сесією Чернігівської міської ради. Ви є членом цієї комісії? Так, я є членом цієї комісії, і я нагадаю, що ця комісія вже майже 2 роки взагалі не збирається. І тому в який спосіб на сьогоднішній день приймаються ті чи інші рішення, ну, очевидно, невідомо. Чому комісію не збирають 2 роки? Немає відповіді на це запитання. Головою комісії за посадою є заступник міського голови з гуманітарних питань, оскільки наразі такої посади немає, тобто немає призначеного фахівця, то, ну, можливо, це стало причиною, що і комісія не збирається, бо нема кому її збирати. Але ці питання, які має розглядати комісія і приймати рішення, вони нікуди не ділися. І, як на мене,
ті проблеми, які виникають з багатьох питань, якраз вони пов'язані з тим, що комісія їх не розглядала, своєї точки зору не висловила, і міський голова, ну, очевидно, послугується якимись іншими рішеннями, в даному випадку баченням, значить, працівників житлово-комунального господарства, як вони бачать, що може стояти, які пам'ятники, кому їх замовити, як вони мають виглядати. Пане Сергію, от одразу ж до вас ще одне запитання. Тобто експертне коло у нас є стосовно тих, хто визначає, які пам'ятники мають бути, які дошки меморіальні мають з'являтися, як має виглядати культурний код Чернігова, так? Так, експертне коло є, і, до речі, це зовсім не означає, що саме це коло має остаточне рішення, оскільки комісія може залучати додатково і експертів, і фахівців з тих чи інших більш вузьких питань для того, щоб отримати якомога ширшу інформацію і, скориставшись цим, надати найбільш такі ґрунтовні пропозиції. Ця комісія, скільки людей до неї входить? Хто ці фахівці? Відповідно до розпорядження затверджений склад комісії, до якого входять громадські діячі, представники громадських організацій, представники органів виконавчої влади і міської, і обласної за посадами, викладачі вищих навчальних закладів, представники музеїв, в даному випадку історичного музею імені Василя Тарновського. Який ви очолюєте. Так, який я очолюю. Та, представники Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавні, історики, власне кажучи, такий склад. Тобто є ті, хто так чи інакше може вважатися фахівцем тих чи інших питань стосовно тої проблематики, якою займається комісія. Угу. Стосовно того, що комісія, от ви казали, що не збираються 2 роки, а питань багато. Скільки таких питань, стосовно яких треба вже збиратися і визначати? По-перше, ці монументальні композиції, які встановлені на дитинці, це вже повз комісію пройшло. Повз комісію пройшло декілька меморіальних дошок. Комісія, на мій погляд, мала поставити достатньо важливе питання стосовно незавершеності певних проєктів на пагорбі Слави, упорядкування і меморіалізація подвігу Героїв Небесної Сотні на площі Героїв Небесної Сотні. І ще чимало таких питань, які так чи інакше залучалися б до кола цієї комісії. Більш того, комісія зазвичай розглядала ці звернення чернігівців, які підпадають під її компетенцію. Я сьогодні навіть не можу сказати, скільки подібних звернень за ці 2 роки надійшли на адресу Чернігівської міської ради, чи ті люди, які звернулися, отримали хоча б якусь відповідь, яка ця відповідь, і взагалі про що там конкретно йшла мова. Тобто ці 2 роки – це втрачені. Але робота час. Для комісії зараз є. Але робота для комісії однозначно є. І зараз ми торкнемося ще гендерного питання. Ми продовжимо говорити про те, які маркери культурні має мати Чернігів. І ми поговоримо про гендерне питання. Гендерне питання, нагадаю, для наших глядачів-слухачів, це соціальна рівність, питання соціальної рівності між чоловіками та жінками. До чого це питання зараз ми піднімаємо? Я попросила колег зв'язатися з ще однією гостею нашого ефіру – Іриною Рубіс. Це екс-радниця з питань сталого розвитку медіахолдингу Starlight Media, засновниця стартапу Baseless, проєкту, який має дозволити суспільству звести дискримінаційні та стереотипні судження до мінімуму. І, пані Ірина, я вітаю вас в студії. Здравствуйте, Юлія. Я з вами розмовляла того тижня, і ви розповіли свою історію, яка стосується саме цього комплексу на валу. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, слухачам і гостям студії. Юлія, я смотрела предыдущий ваш эфир, который был посвящен этим памятникам. И
когда я гуляла, я обратила внимание, что там стоят группа мужчин, которые говорят выше, ниже. Я поняла, что это заказчик, и, по-видимому, скульптор. И я подошла к этим мужчинам и спросила, знают ли они в плане такого понятия, как гендерная разница. Почему на валу теперь 7 мужских памятников, и почему я, гуляю с детьми, по их вине должна формировать у них ощущение, что, в принципе, если ты родился девочка, родилась девочка, то у тебя нет шанса стать памятником, в итоге, сколько бы ты ни работала. Потому что все памятники априори мужские. И я задала им вопрос относительно того, что неужели не было в истории Чернигова женщин, которые делали вклад в развитие города и региона. Ну, надо отдать им должное, они очень внимательно меня послушали, так как я читаю тренинги по гендеру, я полчаса им рассказывала о том, как важно. До речі, ви кваліфікований коуч щодо гендерного питання, да, так? Так, да, так. Да. Міжнародного класу. Один із учасників був Ярослав, не пам'ятаю фамілію, але він із... Ярослав Куц, начальник управління житлово-комунального. Да. А второй був скульптор. В итоге я им показала памятник женский, который есть в Черниговской области, в Клубовке, который вообще впечатлил мою дочь, она поэтому фильм сняла. Насколько вот памятники разговаривают со своими людьми, если сделаны правильно. Ярослав мне пообещал, что в следующем году он установит памятник в Крепачке около музыкальной школы, и он, и скульптор, сказали мне, что будут помнить о том, что минимум 30% памятников, которые изготавливаются, должны иметь женское лицо. Я дякую вам за розповідь, пані Ірино. Чекаємо, як експерта вас вже в студії. Запрошую заздалегідь до наших ефірів. Я прощаюся з вами, ми продовжуємо говорити. І ось ця тема гендерності. Ще того року, пане Сергію, ви піднімали питання пам'ятників жінкам. Я вам скажу, у нас є прикладні жіна, де в Ніжинському університеті у дворі стоїть пам'ятник першій вчительці, і це єдиний пам'ятник вчительці в Україні, і прекрасний пам'ятник Марії Зянковецькій. Між іншим, оскільки Марія Зянковецька вперше вийшла на сцену саме в Чернігові, в любительській трупі, і її масштаб всеукраїнський, міжнародний, от один із можливих героїв, яким може бути поставлений пам'ятник. Але знову таки, я не уявляю собі, яка у цій зв'язці Куц і цей скульптор може бути, вибачте мене, все одно, що скрипачка, що ще хтось. Я не бачу просто рівня, який відповідає можливому рівню Чернігова. Інша річ, якщо це буде у дворі музичної школи, у дворі ЖКХ, на здоров'ячко, може, не за міські гроші, хто його знає. Але проблема в тому, що кожен простір вимагає певного типу пам'ятників. Вал у нас – це класика. На валу можна ставити пам'ятники, в першу чергу, класичні. Може бути творчість, може бути кубізм, ще щось, але воно все має бути пропорційно, воно має все відповідати канонам краси. В даних пам'ятниках я канона краси не бачу. Це авторське бачення, причому я до скульптора взагалі не маю ніяких зауважень, претензій. А от який би ви жіночий пам'ятник поставили на валу? Це була примовка. По-перше, не обов'язково на валу. Це все треба розтягати на весь Чернігів, причому на весь Чернігів. От я підраховував, коли думав про пам'ятники свого часу, у Гомелі приблизно 10 чи 15 разів більше пам'ятників, чим у нас. У Львові теж, тобто десь 5-10 разів більше пам'ятників на душу населення, якщо брати це. Є пам'ятники студенткам, є пам'ятники якимось трошки відомим особам, більш-менш відомим, пам'ятники закоханим. У тому ж Гомелі є пам'ятник прибиральниці, і він мені дуже сподобався. Варіативність величезна. І за цього, якщо була добра воля, і збирали знову-таки та комісії, ми обговорили, що, як треба поставити. Ми подавали списки декілька разів. Мені можуть зараз сказати, ми з цього списку реалізували, але не сказано ж про спосіб реалізації. Може буде діяти комісія? Ні, може буде. Між іншим, комісія. Щодо цієї комісії, я хочу додати, у нас же є приклад дуже плідної роботи цієї комісії із перейменувань вулиць. З точки зору ідеологічної, можливо, це не сподобалося всім чернігівцям, це інше питання. Але ми працювали майже 2 роки.
пропозицій було дуже багато, до 90 вулиць і провулків. В результаті всім центральним вулицям старим повернуті старі назви. Я стояв, що тільки стара назва. От не всім сподобалась назва Гонча, але зараз уже звикли, вже подобається. Але її пропонували назвати варіантів 10. І я стояв на тому, що тільки стара назва. Зараз я закінчую. І тільки два випадки було, що після перейменувань люди не погодились, прийшли, і комісія, вислухавши, погодилась на те, щоб ту запропоновану назву. Це вулиця Льотна і вулиця, я забув, як вони назвали, але була невдала назва, така смішно вийшла, Яцівська. Ну, люди трактують це як Яцево кладовище, а початково була думка, що це на честь старого того селища Яцева. Ну, то другий випадок, він, в принципі, класичний, оскільки вулиця Яцівська була найменована. Але мешканці вулиці зібрали, значить, підписи, провели збори мешканців вулиці, все протокольно оформили, висловили свою пропозицію і в результаті подали вже на комісію, значить, весь пакет документів, комісія розглянула, і тепер там у нас вулиця Привітна. Ну, і ще я одну хвилиночку щодо цих же вулиць скажу. Дуже цікава річ була з нинішньою вулицею Льотною. Коли її перейменовували, дали нам, на нашу думку, досить логічне імені Сінько, але прийшли з цілої вулиці і кажуть, це неправильно. А ми думаємо, чого неправильно? А Сінько не льотчик. Ми трошки стали розгублюватись. Потім мені, правда, дійшло, і вони розказали, Сінько штурман. А це училище льотчиків. Відповідно, для них це дуже важливо. І оцього нюансу ми на нього не звернули увагу. Тобто, це приклад того, як можна працювати, як можна обговорювати. Разом з комісією і громадськістю. Вивішувати пропозиції. І це все було, і це все спрацювало. І тому на сьогоднішній день треба працювати точно таким самим чином. А не так, що прийде в голову, там пам'ятник Скрипальці, там ще ж. Я нічого проти не маю, це дуже добра ідея. Ну, але тим не менше, зрозуміло, як це буде втілювати, зовсім інше питання. Зрозуміло. А от що, пані Олена, яке навантаження мають нести ось ці маркери у вигляді мозаїк, муралів, пам'ятників? Ну, я думаю, що все ж таки, щоб думка якраз вашу під, ну, не повторити, а доповнити, я все ж таки трошки повернусь з точки зору того, що якщо ми кажемо про сучасний стан, що зараз встановлюється в місті і до чого ми повернемось до монументальних творів попередньої епохи, дуже важливо встановлювати, знати, де саме і що саме встановити. І отут обов'язково саме комісія має працювати і от в такому дружньому якомусь взаємозв'язку. Тобто, чому виникло бажання, наприклад, у мене займатися цим питанням? Тому що я зрозуміла, що от, ну, бездіяльність. Тобто, якщо ти не будеш щось робити, то всі просто швидко забудуть і не згадають, що там було і як саме воно виглядало. Але якщо ми зараз працюємо над архівами художників, працюємо над світлинами, над фотографіями цих творів раніше, ми знаємо, що дуже багато втрачено вже творів таких художників, як Євген Кріп, як Магдаченко, Віктор Магдаченко, як Корж. Тобто це художники найвищого щабля такі, які Чернігів представляли і унікально його представляли. Зараз, на жаль, ми маємо, скажімо, по таким шматочкам, по невеликим таким світлинам збирати, а що ж взагалі було. Тобто це настільки швидко закінчилось, я маю на увазі, що все було знищено, майже розписи так само, от, що зараз треба реконструювати взагалі цей період. І от, наприклад, те, що ми ще в місті можемо побачити, і дуже багато є захаращених таких місць, от, наприклад, як той самий дитячий садочок, який був певний час у Крутиликомом, там є дві мозаїки, одна з них взагалі її не можна побачити. Вона там захаращена повністю, але це одна мозаїка Магдаченка, а інша Євгена Павлова. І це дуже професійні, дуже емоційні і красиві твори. І ось, наприклад, якщо б вже зараз є попит на те, щоб, а покажіть нам, що у вас є. Приїжджають з Києва, з інших міст, і я можу показати і розказати історію тих об'єктів, які залишились. Тобто ці маркери, вони доповнюють історію Чернігова, оскільки дійсно Чернігів – це просто ну, настільки культурно місто надзвичайне і глибоке, то ми маємо реконструювати кожний шматочок окремо, роздивлятися його. І насправді це дуже цікаво, і я думаю, що ми почуємо одне одного, і, можливо, якийсь діалог відбудеться в цьому напрямку. От ви кажете, зрештою, пане Сергію, ми пишаємося тими пам'ятками історії, які, на щастя, збереглися в Чернігові.
Це князівські часи, і, значить, 11-те, і 12-те століття. Це козацькі часи, і 17-те, і 18-те століття. Це імперські часи, значить, 19-го століття. Але так само нам є чим пишатися тою радянською добою. Да, серединою, другою половиною 20-го століття. Але це не пам'ятки архітектури, бо ми бачимо, що сірі хрущовки, панельні будинки, а саме оцими мозаїками, деякими скульптурними композиціями. І якраз вони виявилися найбільш вразливими. Пане Сергію, ми продовжимо з вами говорити. Я зараз скажу, що я запропоную послухати коментарі Євгена Іванова і Олександра Бондаря, але перед тим попрощаюся з нашими телеглядачами, тому що зараз ми маємо перейти тільки в радіо ефір. Повну версію нашої програми ви можете подивитися на нашій сторінці «Українське радіо Чернівська хвиля» на YouTube-каналі. А за кілька секунд ми продовжимо з радіослухачами. Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Юлія Найда. В ефірі програма «Прайм-вечір «Акценти». Ми сьогодні говоримо про культурні маркери Чернігова, мозаїки, пам'ятні дошки, що має з'являтися в Чернігові, що має бути збережене, хто і як має вирішувати, який має бути культурний код міста. І от зараз пропоную послухати два коментаря. Перший – це коментар чернівського гіда, куратора проєкту «Твой навігатор» Євгена Іванова. Ми йому поставили запитання щодо культурних маркерів, ну, майже ті запитання, які ми ставили вам. От що він нам розповів. Біда нашого времени в том, что в обществе культуру считают чем-то собой разумеющимся. Ну, такой себе must-have. Но при этом даже никто не задумывается над сутью этого понятия. И если дословно перевести культура, то с латинского это означает возделывание, воспитание, развитие, ну и так далее. И вот тут возникает самый интересный, важный вопрос. Если суть культуры возделывать, воспитывать и образовывать, то на чем и самое главное, кто этим должен заниматься? Как говорят те же самые культурологи, мы живем сейчас в эпоху постмодерна, когда грань между прекрасным и пошлостью настолько стерта, что любой, даже маломайский мазок краски или двуголовую скульптуру о 10 руках сразу спешат причислить к шедевру современности. Но у общества низкий уровень культуры потребления, и, к сожалению, тенденция прогрессирует, people хавает. Но с другой стороны, по-другому сейчас же быть, в принципе, не может. Потому что нашему обществу за годы независимости, к сожалению, государство так и не смогло предложить новый культурный проект. И культурное воспитание заменили низкопробным политическим. А в таких условиях, я считаю, что таких маленьких городов, как Чернигов, ничего не остается, как надеяться на себя и создавать на региональном уровне свои какие-то культурные маркеры. Роль государства и местных властей в этой схеме очень простая. Они должны помогать культуре, а не руководить культурой. Не вмешиваться в дела культурного воспитания человека, а помогать, наоборот, этому процессу. Не решать, какие памятники и где должны стоять, и что и как должно быть нарисовано, и на какой стене, а обращаться к представителям культуры с предложением, скажем так, мы бы хотели, а вы уж подумайте, как бы это сделать. Опять же, из-за низкопробного уровня потребления узнаваемого культурного контента, весь поп-арт, включая те же муралы и всякие сомнительные акции, перформансы, воспринимаются нашими людьми как новый вид искусства, новым прочтением и рассуждением. А что же хотел сказать автор. К сожалению, сейчас на марше эпоха хайпа. Никто не задумывается об эстетике, культуре воспитания и привитии ребенку, с которого человек как личности начинается, чувство прекрасного и достойного, как раньше говорили. В нашем городе, я считаю, обязательно должны быть и парковая скульптура, и памятники историческим личностям, и те же муралы, и милые скульптурные небольшие композиции. Но лишь с одним условием. Все это должно в себе эстетику и вызывать чувство прекрасного. Больше всего в людях. Я не люблю местечковую провинциальность и столичный снобизм, помноженный на попытки творческого прорыва. И до тех пор, пока политики и политика будет вмешиваться в дела культуры и руководить оной, у нас до второго пришествия будут происходить попытки творческого прорыва. Отже, ще один коментар історика Олександра Бондаря. До речі, він автор зображеного зараз в бронзі на валу дитинця Чернігівського. І подібні запитання щодо культурних маркерів Чернігова, який код взагалі має мати наше місто. От що він нам розповів. На сьогодні існує досить розповсюджений проєкт як код міста.
Один з останніх кодів для українських міст був прийнятий в минулому році для Запоріжжя. Його візьмемо за основу, він досить комплексний, цікавий. Що він передбачає? Центральна частина, історична частина міста, зміну не тільки от вивісок, однотипність, він передбачає створення цілої інфраструктури. Розбивку, по суті, міста, кварталів на окремі якісь локації, які кожна з них має свою особливість, але пов'язана з загальною інфраструктурою. Це якісь там кафешки в одному стилі, доріжки, лавочки. В принципі, оці всі штуки формують згодом образ міста. Образ міста, який відкладається в уяві людини, і людина, коли уявляє себе місто, вона вже мислить певним образом. Для історичних міст, в принципі, один образ міста створити, ну, дуже важко. Тому створюється декілька образів по локаціям. І от Чернігів – це яскравий приклад, оскільки нам треба створити образ давньоруського міста, образ козацького міста, образ ранньомодерного міста і образ сучасного міста. Але ж ми розуміємо, що ці всі будівлі, споруди, ансамблі знаходяться майже в одних і тих же місцях, і як їх от розподілити, як це зробити, це досить важко. Тобто цим, на мою думку, має займатися безпосередньо архітектурні майстерні, містобудівні інститути, причому не один якийсь там проект, а це має бути симбіоз проєктів, велика кількість спеціалістів задіяна, ну і на розробку такого коду, скажімо, або образу міста, що складався, декілька років все-таки потрібно, можливо, навіть і 5-6 років. Чому саме цей маркер знаходиться в цьому місці? Щоб чітко вказати, по суті, орієнтир людини, від чого відштовхнутися, щоб про це місто дізнатися більше. Або про цю особистість, персону дізнатися більше. І тут, певно, що один з головних принципів – це витримати, знаєте, як у лікарів не на шкоді. Так і тут, витримати розміри. До кожного цього маркера треба підходити дуже і дуже окремо. І визначати його окремо тут загальна формула просто не існує. В принципі, я ж кажу, що цим мають займатися спеціалісти. Звісно, має враховуватися думка громадськості, звісно, має враховуватися думки спеціалістів, в якомусь симбіозі це має поєднуватися. Тому що, з одного боку, громадськість бачить це по-своєму, спеціалісти бачать це по-своєму. Ще треба думати, як люди в майбутньому будуть сприймати ці маркери. В будь-якому випадку, от якраз розробка коду, вона і сприяє тому, що поставити просто так неможливо. Бо от містобудівний план можна змінити, підкоригувати, це робочий документ. А от якраз код міста, код з розробки образу міста, не передбачає, що, де чітко має бути. Щоб не було такого, що сьогодні ми стикнемо тут, завтра це тут, а післязавтра це там, а це перенесемо туди. Тоді ж немає цілісного образу, просто банально. Два коментарі. Що ви можете додати, уточнити, пояснити? Я хотів би сказати, що коли говорити про ці коди, я абсолютно погоджуюсь, що по різних історичних періодах у нас все одно можна знайти локації, де трошки відділити один період від другого, найважче це зробити на валу. Але от, якщо вертатись до тих же скульптур, повинен бути відповідно продуманий ряд цих скульптур. Причому зовсім не обов'язково це повинні бути реальні історичні діячі. Може стояти козачка, може стояти міщанка, і вона буде означати, що це Чернігів 17-18 століття. Зовсім не обов'язково підписувати. До речі, вихід із ситуації з скульптурами на валу я відразу пропонував, коли побачив це, не називати, і навіть зараз ще не пізно, хоч воно вже пішло якби у перші якісь публікації, просто убрати імена цих історичних осіб. Абстрактний воїн, там, зрештою, не ясно, князь чи не князь, абстрактний монах, який учиться читати, тому що коли водять пальцями по листочку, це учиться читати, це діти першого класу так роблять. А абстрактний єпископ, якого чогось немає Христа, який обов'язково повинен бути. Ну і абстрактний полковник, який хоче прибити того, хто перед ним стоїть. За абстракцію, щоб не надавати конкретних імен. Так, якщо не надавати імена і рознести, справа в тому, що ім'я треба давати тій скульптурі, яка зроблена по-справжньому, класично, а не ось таким от авторським стилем. І коли так робити, то спокійно з'являється скульптурна група і на Рокоссовського, яка відображає, зрештою кажучи, тоді була своя стилістика одягу. І можна зобразити людину, одягнуту в одяг того часу. І оце якраз те, що працює на місці. Зрозуміло. У нас 2 хвилини залишилося. Пане Сергію, все ж таки, що має нести той культурний маркер у вигляді муралу? Яке навантаження? Що це має бути? Етика, естетика, історичне навантаження, культурне, ментальне? Що? Ну, як на мене, в першу чергу, це має бути емоційне задоволення.
коли ти дивишся на велику композицію, вона має тебе заспокоювати, вона має викликати роздуми, але в першу чергу вона має викликати позитивні емоції, бо все інше це вже буде в негатив іти. Пані Олена, і до вас запитання. Ви боретеся за те, щоб культурний код Чернігова був збережений, старий культурний код. Що робити, щоб не зник? Ну, я думаю, що от перше, що я хотіла сказати, що іноді ми не розуміємо навіть, багато з наших містян можуть просто не розуміти, наскільки багато і цікавої інформації, і історії, скажімо, в цьому коді приховано в цих муралах або мозаїках, і не буде зайвим сказати, що в нас є мозаїка, яка є уособленням якраз коду Чернігівського звіра, це мозаїка на колишньому ресторані «Дружба», ось вона зараз закрита. От, і там якраз закодовані всі ці символи, які можуть у будь-якого перехожого викликати якісь емоції, до речі, які потім через час можуть якось кристалізуватися. І буде зрозуміло, що це не випадково. І є така думка, що коли ти дивишся на якісь красиві речі, вони на тебе впливають. Відчуваєш ти чи ні. І коли ти повертаєшся в місто або приїжджаєш до нього, воно в тебе, на, скажімо так, на якомусь глибинному рівні утворює якісь певні культурні зв'язки. Є порівняння. Так. Я сьогодні пропоную знову-таки поставити три крапки і продовжити ще говорити про культурне Чернігів в наших наступних темах. Дякую вам за участь сьогодні. Продовжуємо наступним разом. А нагадаю сьогодні нашим глядачам-слухачам, що ми говорили про культурний код Чернігова, про те, що має з'являтися і хто має визначати, яке мистецтво має бути в Чернігові. Отже, продовжимо наступним разом. На сьогодні прощаюся з вами. На все добре. Прайм-вечір. Акценти.